Привіт, я Макс, це Бігус.Інфо, і ми продовжуємо війну на інформаційному полі битви. Ми вам покажемо декомунізацію. Друга найсильніша армія. Київ стоїть максимум 72 години. Трильйони рублів на оборонку. Ага, слова. А що на ділі? А на ділі російська армія вже 2 тижні в Україні б'є рекорди за втратами. Щодня сотні російських вояків гинуть, тікають, кинувши техніку, або ж потрапляють у полон. Падають російські літаки, горить російська бронетехніка і танки. Я не буду зупинятися на статистиці. Погодьтеся, адже всі ми щодня в перервах між чергуваннями на блокпостах, війною в медіаполі, готуванням борщу для ТРОшників і пошуками бронежилетів і розгрузок скролимо стрічку і вслухаємося в новини 24/7. Тож я зараз дещо про інше. В якийсь момент нам стало цікаво, а проти кого ж воюють українці? Хто ці люди, які з літаків кидають бомби на центральній площі українських міст, гатять по багатоповерхівках, ховаючи під уламками мирних українців, знищують дитсадки, пологові будинки і школи? Хто ці люди? Чим вони живуть? Хто їхні матері, батьки, чоловіки, дружини, діти? Хто вони? Тож, ми озброїлися інтернетом, соціальними мережами і базами даних для того, щоб показати вам... Окей, з натяжкою це можна назвати обличчями. Показати вам обличчя війни в Україні. Російські гвинтокрили К-52, або ж алігатори, почали атаки на українські міста одним із перших. Це з їхньою допомогою намагалися захопити аеродром у Гостомелі, і це їх українські військові збивають по кілька разів на день. Однією з гвинтокрильних ескадрилій керує підполковник Олег Есман. Його ім'я ми знайшли в переліку, який кілька днів тому опублікувало Головне управління розвідки Міністерства оборони України. І нам стало цікаво, а чим же живе ця надія і опора російської авіації? Даже в шутку нас называют это просто летающий танк. А почему так называют? Да потому что действительно сбить данный вертолет очень тяжело. 47 років. Буде. Можливо, буде у липні. Раніше Есман служив на авіабазі у місті Торжок, це Тверська область. А зараз, за даними українських військових, він воює в Україні. Есман з дружиною явно попрацювали над зачисткою своїх профілів у соцмережах. Бо вони закриті, без фотографій, лише з аватарками. І ми навряд чи б дізналися про інших членів родини Есмана, якби не... Новый никнейм. Новая почта. Mail.ru. 20 лет вперед. Ага. Росіяни масово самовидаляються з Фейсбуку і Інстаграму, барикадуються в Однокласніках і ВКонтакті, але геть забувають про Мой Мір. Для тих, хто не в курсі, це така собі недолуга, недосоціальна мережа, яку колись створили і куди люди зайшли, подивилися, один раз зареєструвалися, поставили фотографію в свій профіль, додали якихось друзів і вийшли назавжди. Але ж рукописи не горять. Ось там і знайшовся профіль дружини Есмана Олесі. 43 роки. Теж з міста Торжок. Ось вона, ось вони. Профіль Олесі відкрив нам шлях до інших членів родини. Теща і тесть. Тетяна і Олексій Риндіни. Родом з Владіміра, але дуже часто бувають в окупованому Криму. Ось вони на фоні ластівчиного гнізда. Ось на фоні моря. А ось вся родина в зборі, щось святкує просто під багатоповерхівкою. Це теж Крим. Власне, ця світлина розповідає нам більше і про Крим, і про решту членів сім'ї підполковника Есмана. Донька Соф'я, 20 років. Ось виповнилося буквально нещодавно, 19 лютого. І мешкає Соф'я в Криму. Причому давно. Навчалася у школі-гімназії номер 6 у Джанкої. Стала відданою фанаткою Артеку. Власне, ось всі фотографії перед вами. А тепер Соф'я Есман – студентка 2-го курсу Севастопольського філіалу МГУ. Вчиться Соф'я на журналістку, тож тріпіщи Скабєєва, ховайся, Соловйов. Одним пропагандистським ротом скоро стане більше.
Есман-молодша – активна користувачка ВКонтакті та Інстаграму і викладає дуже багато різних світлин. Дівчина веде звичайне, безтурботне студентське життя, перебравшись з російської глибинки у теплий український Крим. Романтика біля моря, тюльпанчик на 8 березня, однокурсники і перельоти уральськими курча-авіалініями з Сімферополя. Втім, тепер навряд і Софія і її земляки кудись взагалі полетять. Ну, хіба що додому, у якийсь Владімір чи в Торжок, по ситуації. Але в іншому – сама безтурботність. Ну і зрештою, а чого паритися? В укриття ховатися не треба, евакуюватися теж не треба, шукати розгрузки і бронежилети для вояків теж не треба. Ну і татко поки що знищує українські міста, а не російські. Втім, щось Софія, схоже, таки підозрює. Її актуальний статус ВКонтакті все неізбіжно біжить к концам. Кінець імперії зла близько, і це, схоже, розуміють самі імперці. У Софії є молодший брат Дмитро, 16 років, теж виповнилося нещодавно. У профілі Дмитра вказано, що живе він у Ростові. Це трохи збиває з пантелику, але з іншого боку, тато російський військовий – це не лише горе в сім'ї, але й постійні переїзди. Хоча, може, малий хотів подивитися на живого Януковича і переїхав сам. Хто зна. Ось він з сестрою і мамою. Ось він теж з сестрою, ще одним Манєнім Есманом і татом. А ось з дідусем. Судячи з торту, це якийсь ювілейний візит. Є у вертолітника Есмана і сестра Світлана, 42 роки, живе в Сизрані. Світлана плете м'які іграшки, вітає дівчонок з 23 февраля, фотографується з бухлом і диваном. Загалом типова представниця російського соціуму. Її профіль загалом не дуже цікавий, за виключенням кількох фото. Це архів Есманів, де можна побачити вертолітника ще зовсім юним. Ну а ще роздивитися матір і батька. Ось, ось, ну і ще ось і ось. Батько Есмана, схоже, теж був військовим, але зараз відійшов від справ мілітарних і з дружиною осів у глухому селі Знам'янка, що в Славгородському районі Алтайського краю. Бозна де. Ну, принаймні так вказано у його ж профілі. Тут батьки Есмана п'ють, танцюють, радіють старій вантажівці, приймають дітей та онуків. І загалом теж радіють безтурботному життю російського пенсіонера. Ну, точніше, раділи. Тепер воно стане суттєво менш безтурботним. З іншого боку, вихідцям з Радянського Союзу не звикати. Якось протягнуть. Дивлячись на все це, в голові крутиться єдине питання. Дядь, у тебе все є. Дружина, тато, мама, син, донька, ще одна Манєня донька, тесть, теща. Ви бували разом, ви щось святкували, ви чомусь раділи, ви ж, мабуть, щось планували і... Невже оцим ти готовий пожертвувати заради вбивства мирних українців, знищення українських міст і, що найімовірніше, власною потенційною смертю чи полоном? Правду кажуть, умом Росію не понять. Так, ну і раз ми вже якось зачепили тему Криму, то покажемо ще одне обличчя війни. Свого рідненького, російського героя і українського дезертира Юрія Петровича Німченка. Вже 5 днів, як старший сержант і командир танку Німченко отримав від Владіміра Путіна звання Героя Росії. За що? Ну, явно не за щось хороше для нас. Зараз просто зацитую російські медіа. Во время переправы через реку экипаж его танка, преодолевая сопротивление подразделения украинской армии, вышел на определенный командованием рубеж для удержания района дамбы Северо-Крымского канала. 24 февраля при атаке вражеских военных экипажей проявил отвагу и героизм. Утром 25 февраля его экипаж противостоял атаке вражеского танкового батальона с поддержкой пехоты. Его экипаж остановил атаку украинских военнослужащих, уничтожив за 40 минут боя 9 единиц бронетехники противника, 3 БМП и значительное число живой силы противника. Указом президента России Владимира Путина от 4 марта 2022 года за мужество и героизм, проявленные при выполнении боевого задания, удостоен звания Героя Российской Федерации. Отакий герой. 42-річний Німченко
українець. Народився в селі Букварка, що на Кіровоградщині, і далі служив у Криму, і у 2014 році зрадив Україну, став дезертиром і перейшов на бік ворога. Ось і сторіночка на миротворці, присвячена Німченку. І поки героя восхваляють усі російські медіа, він сам завбачливо позакривав свої профілі у соціальних мережах. Правда, дружину, схоже, попередити забув. Її профілі відкриті. Анна Німченко, 33 роки, кримчанка, родом з Євпаторії і теж українка. Принаймні, була українкою до окупації Криму. Звичайна дівчина зі звичайної євпаторійської багатоповерхівки. Ось цієї. Була звичайною. Тепер дружина героя. Ага. Нині Анна зі своїх однокласників ставить питання безпосередньо Богу, намагаючись дізнатися, коли ж припиняться послані на неї випробування. Я не Бог, але на всяк випадок відповідаю. Це станеться одразу після перемоги української армії. А от до цього родина Німченків теж вела дуже безтурботне кримське життя. Море, море, квіти, квіти, пляж, ще пляж, знову море, трохи випити, порадіти олімпійському ведмедику, побути з друзями, побути з чоловіком. А що тепер? Танкіст Німченко, один раз вже зрадивши Україну, тепер же приїхав сюди воювати. І за це отримав від Владіміра Путіна звання героя. Отакий герой. Добряче роздивіться це обличчя. У майбутньому згодиться. Обіцяю. Оскільки і Німченко танкіст, і Німченко дружина раніше були громадянами України, то в нас, звісно ж, є весь спектр інформації про склад їхніх родин. Але мені не вдалося знайти їхніх профілів у соціальних мережах. Більше того, я не впевнений, що ці люди теж стали на сторону агресора. Тож, принаймні, поки що, нехай ця інформація побуде непублічною. Потопальський Олег Васильович. Ні. Не так. Полковник Потопальський Олег Васильович, заступник начальника управління Федеральної служби військ Нацгвардії РФ по Красноярському краю. Його ім'я ми знайшли в документах, опублікованих Службою безпеки України. Ці документи дісталися СБУ з місця, де колись була одна з російських колон під Гостомелем. Була, її розбили, і там знайшли декілька цінних документів. У них явки, паролі, шифри, позивні і декілька імен. Імен людей, які керують, а місцями вже відкерувалися тими самими колонами, які зараз масово пруть в Україну. Ось там і знайшовся Потопальський з позивним «Пінцет-42». Фантазія у росіян, звісно, дуже страждає. Пінцет. Менше з тим. Далі Потопальський вже знайшовся і в інтернеті, і в соціальних мережах. Ось його сторінка в Однокласніках. Чого він тягне факел, спитаєте ви? Відповідаю. У 2019-му на Росії проходила універсіада. І оскільки там, мабуть, просто нема кому більше бігати з олімпійськими вогнями, ця честь випала розгвардійцю Потопальському. Радимо Потопальському зберегти цю фотографію, щоб потім довгими, голодними, зимовими російськими вечорами дивитися на неї, згадуючи про хороші часи. Часи, коли у Росії були автомобілі, їжа, представництво іноземних компаній і хоча б якась надія на майбутнє. Так, відволіклися. Потопальському 50 років. У вересні, може, буде 51. Родом він з Ростова-на-Дону, звідки в подальшому перебрався до Новосибірську. На службі Потопальський, схоже, серйозний дядько. Ось, 2 місяці тому він солідно тисне руки бійцям ОМОНу, які святкували 33 роки з моменту створення в Росії цього ж таки ОМОНу. А от в мережі Потопальський поводить себе якось не дуже по-військовому. Бо, судячи з фотографій, які він викладає, біг з факелом, отой самий, схоже, був найяскравішим спогадом у його житті. І ще ці фотографії свідчать про те, що життя російських військових якесь страшенно одноманітне. От дивіться, традиційна іделічна картина. Цигарка, трухани, дружина під пахвою. Парадна форма і килим. Режим термінатора. Ополоночка з величезним хрестом на шиї. Є серед світлин Потопальського і надсекретні новітні військові розробки росіян. Ось, наприклад, «Тріпіщи, Україна! Орда наступає». А ще полковник повідмічав у себе на сторінці всіх родичів. Всіх спалив. Всіх. Неакуратненько.
Ось його син Святослав. Малий теж не надто тихариться і радує нас численними фото. Ось він на картингу. Ось на якомусь чемпіонаті з вільної боротьби представляє Новосибірськ. Ось з батьком, а ось він душить кота. Знайшли ми і ютуб Святослава, там кілька старих, але дуже смішних відео. Син полковника в деталях розповідає, звідки і куди він іде, хто його тренер, як називається спортивна школа. Коротше, палить контору по повній. Я живу в Новосибирске, и сегодня мы пойдем в Новую Зарю. Тренера меня зовут Валерий Владимирович. Втім, родина могла переїхати. У травні 21-го регіональні російські ЗМІ, описуючи чемпіонат з кульової стрільби серед юнаків і дівчат у Железногорське, згадує також і про Святослава Потопальського, як про представника Красноярської школи «Динамо». Враховуючи, що тато Святослава зараз теж опікується Росгвардією у Красноярському краї, то можна припустити, що родина нині теж осіла у Красноярську. У Потопальського також є донька, ще зовсім маленька. Її фотографії постійно викладає в себе на сторінках і сам Потопальський, і його син. І знаєте, при перегляді оцих всіх сімейних військових альбомів в мене виникає одне й те саме питання. Невже Потопальському хочеться залишити свого сина і свою доньку сиротами? Невже, згадуючи про свого сина і свою доньку, Потопальський може спокійно продовжувати знищувати українські міста? Вбивати таких же українських хлопчиків і дівчат? Як? Як? На сьогодні це все. І це була перша порція. Буде ще і ще і ще. Звісно ж, ми навряд зможемо показати всі 150 тисяч російських військових, які зараз знаходяться в Україні. Але, мабуть, це не так і важливо, бо їхні імена вже давно публічні, і я переконаний, що українські спецслужби цілодобово працюють, збираючи додаткові матеріали і готуючи їх для майбутніх трибуналів. Наша ж задача дещо в іншому. Ми хочемо, щоб ці люди були публічними. Ми хочемо, щоб всі знали їхні обличчя, щоб всі знали обличчя їхніх чоловіків, жінок, тещ, тестів, батьків і дітей. Тому що публічність лякає вбивць. І вони мають знати про те, що ми їх знаємо. Знати і боятися. З вами був Макс і Bihus.info. Якщо вам подобається те, що ми робимо зараз, підписуйтеся на канал, шерте цей блог і ставте лайки. А ще величезна подяка всім тим нашим підписникам, які продовжують підтримувати нас донатами і на Патреоні. Тому що левова частинка, майже всі зібрані нами кошти, які надсилаєте ви, зараз ідуть на підтримку української армії і українських захисників. Дякую, що ви з нами. До зустрічі!